Я не трачу своє здоров'я, я не трачу свої нерви на цей весь бруд. Я вважаю, що є у мене чим займатися, тому я буду тратити свій ресурс на те, що мені більш потрібніше. Інна, якби вам завтра запропонували серйозну таку державну посаду, ви би погодились? Яке у вас було перше враження, коли ви зустріли свого чоловіка? Що вас найбільше в ньому вражає? Ви мені можете відповісти як жінка, яка подобається чоловікам і яка вміє себе поводити з чоловіками. Ти на увазі, що не перший раз заміж? Я зрозуміла. Я живу так, як я живу. Я не цукерка, щоб всім подобатися. Я така, як я є. І іншої Інни не буде. Це точно. Звучить як тост, знаєте. Але в нас кава. Я розумна жінка, я собі сама подобаюсь і себе поважаю. Приходьте ще. Дякую вам. Дякую. Доброго дня, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк, ви на каналі Феміда Бізнес. Сьогодні в мене в гостях неймовірна, чарівна президент громадської організації «Жінки за зміни» Інна Сілантьєва. Інночка, я вас вітаю. Дуже рада бачити вас. Сподіваюся, сьогоднішнє інтерв'ю буде the best. Дякую, Олечка, вітаю вас. Перш ніж ми з вами розпочнемо, я підготувала для вас коротке бліц-опитування. Потрібно відповідати швидко і коротко. Готові? Давайте. Без роздумів. Не знаю, вийде чи ні. Ви більше боїтесь самотності чи бідності? Самотності. Ви колись користувались людьми? Так, звісно. Що вас може миттєво відштовхнути від людини? Брехня. Влада – це відповідальність чи залежність? Неоднозначно. Це те і те. Коли ви востаннє сильно помилялись у людині? І півроку. Десь так півроку назад. Так. Що для вас страшніше – втратити статус чи почати все з нуля? Це таке питання, яке дає мені час навіть замислитись. Я ніколи про це не думала. Буде у вас нагода подумати після нашого подумаю. ефіру. Так. Що вас дратує у успішних людях? Коли вони гублять саму себе. Коли вони забувають, що вони люди. Одне слово, яким вас ніколи не можна назвати? Мабуть, то, що я некрасива. Ви не перевершена, красива. Інночка. Звісно. Знаєте, якщо б тут у нас сиділи б глядачі, я думаю, що на кожну відповідь ми б чули б оплески. Тому, якщо можна, я вам поаплодую. Дякую. Дякую вам. Ну що ж, давайте розпочнемо з нашого першого питання. У вас є громадська організація «Жінки за зміни». Якщо чесно, ось ця громадська діяльність для вас місія, вплив чи інвестиція в політичне майбутнє? Це підтримка, по-перше, інтересів жінок. Це донести, що є громадська організація, яка також може робити якісні документи, продвигати напрямки, наприклад, спортивні, юридичні. Існує така думка, що всі громадські організації, вони існують лише на грантах. Що для вас гранти? Як часто ви їх отримаєте? В нашій організації в цьому році буде 10 років, як вона є. Ми ні разу не брали гранту. У нас не було грантів. Як Так? це не разу? Ми це не робили і не брали гранти. А звідки йде фінансування в організацію? У нас є партнери, які нам можуть допомогти, якщо ми робимо якісний проєкт, наприклад, з психологічного напрямку, працюючи з цивільними, працюючи з військовими. То так, вони нам допомагають. У нас є офіційний рахунок, у нас є бухгалтер, який це все робить по закону, тому що ми живемо в країні, де повинен бути порядок. А що вони отримують? Вони себе реалізують. Громадська робота була до війни, а зараз вона ще більше, тому що від громадських організацій зараз зависить дуже багато. Наприклад, ми робимо спортивний зараз проєкт «Олімпійський день», це всеукраїнське свято, воно є в календарі. У нас година олімпійця. У нас є керівник цього напрямку спортивного, це Власта Шуковська, з нею працює Вікторія Вісілова. І в нас є партнер, так. Але партнеру треба зовсім трошечки. Це поставити логотипи, щоб він вийшов, розповів про свою компанію, чим він займається. І це нормально, це логічно. Люба компанія, вона хоче також заробляти. Тобто це такий піар свого роду, так? Ну, популяризація цієї компанії, знайомство людей з цією компанією, це нормально. Це і їм цікаво, і нам цікаво. Але ми не грантоєди, ми на гранти ще не подавалися. Ми не
політична громадська організація, хочу це підкреслити. Не я не збираюсь в політику. Може, з дівчат хтось і збирається в політику, тому що у нас дівчата доволі такі сильні лідери. І я бачу багатьох дівчат такі перспективні, які себе вже проявили в різних абсолютно напрямках. І в соціальному напрямку, і в волонтерському напрямку, і в юридичному напрямку. Я вважаю, що це гарно, коли люди можуть робити свою справу і бути корисними нам, людям, нашій державі. А були у вас в громадському секторі люди, в яких ви розочарувалися? Вони є в кожній організації. Це нормально, треба не зачаровувати. Можете назвати одну таку людину, наприклад? Я не люблю це говорити про людей. Я вважаю, що кожна людина, яка в моєму житті, вона мені завжди дає уроки. Було таке, що ви з нею прям спілкувалися досить тісно, дружньо, я б сказала, да? А потім отримали нож в спину? Так, звісно. Да. Да. Ну, це я пережила, це не таке страшне. Все в цьому житті треба пройти. І це не саме страшне. Головне, щоб в нашій державі був мир. Оце страшне, коли війна. А це все життя, і його можна прожити, пережити і зрозуміти. Я вважаю, всі ті люди, які зі мною по життю, вони завжди будуть моїми і зі мною. Це точно. Звучить як тост, знаєте, але в нас кава. Так. Ін, чи була якась проти вас брудна маніпуляція? Ну, вони завжди є. Яка була, на вашу думку, така не найкоректніша? Ну, коли ти працюєш в політичній силі, то ти займаєшся політикою. Працюєш з політиками в Верховній Раді, то так, звісно, воно є. Завжди ти можеш не знати цю ситуацію, але вже тебе туди вписали ту ситуацію, але ти зовсім не знаєш, ти зранку читаєш і думаєш, а що це, а навіщо це, що це дасть? Ти задаєш питання, потім думаєш, наче так треба. Я не трачу своє здоров'я, я не трачу свої нерви на цей весь бруд. Я вважаю, що є у мене чим займатися, тому я буду тратити свій ресурс на те, що мені більш потрібніше. На людей, які рядом зі мною, на своїх близьких і рідних, на свою роботу, яка мені подобається. Я живу так, як я живу. Я не цукерка, щоб всім подобатися. Я така, як я є, і іншої Інни не буде. От мені цікаво дізнатися, за 10 років можете назвати такі найгучніші кейси, да, щоб так можна було прям помацати. Що ви зробили? Об'єднання жінок. Ми в Верховній Раді проводили, під куполом Верховної Ради, проводили круглі столи і форуми, і ті питання, які турбували жінок, ми їх піднімали. 22 регіони приїжджали жінки-лідери, вони говорили на даний час, які в них проблеми в їхньому регіоні, що вони хочуть поміняти в ньому. Це і освіта, це і гендерна рівність, це і психологічні питання, це питання інклюзії. Тоді я працювала в Інституті соціальних технологій і реабілітації. І там було багато питань, і професор Віктор Костюк, який сам був людина з інвалідністю, який багато зробив для людей, таких як він сам. І ми з ним робили багато проєктів по інклюзії. Ми тоді працювали з інтернатом 11-м, це дітки слабозрячі. Ми їм допомогли з бюджетом. І був проєкт «Відчути книгу». Це проєкт був націлений на дітей також слабозрячих. Я зібрала зірок наших шоу-бізнесу, науковців, зірок акторів. Це була Ольга Сумська, це був Володимир Горянський, це була Ірина Білик, де вони начитували вірші дітям. Ми купляли плеєра, тому що вони потім ті плеєра вкачували вже в свою школьну програму. І вони читали вірші. Мрії дітей були в нас проєкти з жінками, які ми робили. Тобто я вважаю ці проєкти, які війшли в історію. Тому що мрії дітей, це ми працювали з 3 інтернатами. У нас 2 дівчинки тоді знайшли собі батьків. І знайшли собі батьків, це наших знайомих. Ми працювали в цьому проєкті, жінки дуже багато зробили. Ми повністю, дизайнери були включені в роботу, художники були включені в роботу. Тобто було багато людей включено в цю роботу по мріям дітям. Я можу вам сказати, що у нас є дівчата, які працюють зараз. Ірина Рек, вона працює з людьми, з хлопцями, які
починає своє життя спочатку. Вона каже, буває таке, що я підходжу до нього, він каже, хотів вухо почесати, але немає чим. Фізіотерапевт, психолог, неймовірна жінка, і це наша українка Ірина Река. Я пишаю, що такі жінки є в нашій організації. Вона не волонтер, але вона психолог, вона робить велику роботу, тому що це група людей, з якими працювати далеко, Найскладніше, мені непросто. здається. Це дуже складно. Вони дуже багато Але чого пережили. Це... Вони пережили, і в них все починається з нуля, життя нове, вони себе не сприймають, і це дуже тяжко. І вона працює не один рік. Та я можу гордитися психологом Олена Новікова, яка не боїться їздити в Кривий Ріг, в Кам'янське, в Запоріжжя і працювати з військовими психологами, і працювати з жінками військових. Тому що в нас є приклад, є такий проект «Вільна хвиля», який веде Силантьєв разом з компанією «Медінвест», де більше 400 людей, наших захисників і захисниць, ходили на реабілітацію і ходять зараз. У нас є клінічний психолог, це Даша Пилипенко, і сомнолог, яка зараз працює з групою дітей, і в неї зараз буде стартувати проєкт разом з нашою командою «Жінками за зміни» і її центром сомнології, центр психології, який у Даші є. І він буде стартувати по всій Україні, і це дуже важливий проєкт для дітей, тому що дітям потрібна підтримка моральна, психологічна. І ще я вам хотіла сказати, що в 2023 році ми презентували такий посібник «Актуальні питання соціального працівника». Тому що соціальний працівник – це також важлива професія, і від неї відкрещуватися не треба. Вона дуже важлива, тому що там комунікація, психологія, входять люди, які вже компетентні по юридичній сфері, тобто вони можуть зібрати військовому чи ветерану, чи коли він лежить в лікарні, пакет документів, і це може зробити соціальний працівник. Там нові введення, і це вийшов дуже класний посібник. І я хочу сказати, що ми пороздавали його по регіонам, тому що багато людей, які не мали цієї освіти соціального працівника, але вони в регіоні працюють по нашим посібникам. Вони просили, і ми пересилали. Десь 1002 посібника ми переслали в регіони. Це Запоріжжя, Запорізька область, це Одеса, це, я вам скажу, Херсон. Це туди, куди ми відправили. І Вишгород. Також ми були, презентували там з пані Аганною Жадан. Вона запросила презентувати, був присутній на презентації голова воєнної адміністрації і сказав, будь ласка, нашим дівчатам також потрібно вчити ці посібники і по ним працювати, тому що це посібник писався під час війни. У нас є дівчинка з «Жінки за зміни», це пані Марина, у якої вже було 3 контузії, але вона залишилась в місті Херсоні, і вона, коли тільки почалась війна, вона перевозила людей. Потім вона перевозила тварин. Чому я це знаю? Бо мій чоловік Денис Силантьєв допомагав. Бронежилети для медицини, швидку допомогу туди відвіз не одну. І лодки надувні. Це все робили, щоб ви зрозуміли, дівчина волонтер. В неї був свій бізнес, вона залишила бізнес. В неї немає цього бізнесу, але вона і зараз проживає в місті Херсон. А ми знаємо, це місто доволі небезпечне. Так. І пані Марія там проживає, вона була зараз в лікарні, тому що була поранена, і вона не покидає. Оце, я вважаю, сильна позиція людини, і жінка безстрашна, якій можна аплодувати стоя. Інна, якби вам завтра запропонували серйозну таку державну посаду, ви би погодились? Ні, я би не погодилась. Тобто у вас немає взагалі наміру йти в політику? Ні, я не хочу бути політиком. Я працюю в політиці, але мене не цікавить бути депутатом, рватися йти в політику. Це треба мати бажання, по-перше, і треба відповідати цьому. У мене не бажання нема, хоча я цьому відповідаю. Я розумна жінка, я собі сама подобаюсь і себе поважаю, але я не бачу себе в цій професії. Як ви ставитеся до того, що жінка була, наприклад, президентом України? Я ставлюсь абсолютно нормально. Чому ні? А кого ви бачите президентом України? Зараз нікого. Зараз я не бачу нікого. Я можу дати відповідь, але вона буде нещира. І я вам кажу нещиро. Не знаю.
Але щиро все ж таки в Але- глибині душі ви вже Ну, я колись бачу жінок, да, які могли би. Да, вони зараз не в політиці, але я бачу жінок, якихось амбіцій, які розумні, які прям стати президентом? чому б ні? Вони розумні, вони грамотні, в них є харизма, характер, ціль. Це велика відповідальність. А вони навіть зараз в маленьких проєктах відповідальні, вони в своєму житті відповідальні. Ви знаєте, коли людина може построїти свою сім'ю, це маленька держава, вона може построїти велику державу. І в мене є такі жінки, я дивлюся, скільки вони роблять роботи, я дивлюся, які вони відповідальні. Вони всі зайняті жінки. Це громадська організація, це соціальна робота. Її Потрібно вести перемовини з міжнародними партнерами. звісно, Потрібно брати у відповідальність нас є амбасадори, за великі які цим займаються, проєкти. які ведуть міжнародні напрямки. У нас є дівчата, які ведуть спортивні напрямки. У нас є дівчата, які ведуть юридичні напрямки. У нас, наприклад, я дуже пишаюсь, у нас є така як пані Наталя Казаєва, яка зробила дуже доступний, прекрасний, професійний додаток «Мій нотаріус». Тобто у нас є дівчата, які дуже грамотні, красиві, розумні. І це мені дуже імпонує, бо вони йдуть до мене в організацію, бо я президент. І мені це настільки імпонує, я пишаюсь тим, що вони є в моїй організації. І якщо буде більше жінок в політиці, це буде прекрасно. Тому що жінка ще відчуває не тільки розум, але вона ще відчуває серцем. Буває перше враження, воно вражає, але воно хибне. Тому треба краще проаналізувати, понаблюдати. Яке у вас було перше враження, коли ви зустріли свого чоловіка? Ніяке. Чоловік і чоловік, красивий, гарний, спортивна Він у вас людина. такий досить відомий, так? Не досить, а він відомий, Відомий, публічна особистість з Так. власним ім'ям. У вашій парі коли-небудь виникала боротьба за першість? Ні, ну він в мене перший. Він в мене чемпіон світу, Європи, срібний призер Олімпіади в Сіднеї. Тобто він виносив з гордістю прапор нашої держави в Афінах та Олімпіаді. Ні, ну як я можу з таким чоловіком змагатися? Я жінка, по-перше. Я можу хитрити і бути мудрою. Тому ми зараз 26 років разом. Якщо б я не була мудрою, ми не були б разом, тому що спортивна закалка, 25 років в спорті – це не так все просто. Що вас найбільше в ньому вражає? Вражає? Це його терпіння до мене. Терпіння, повага. Я йому довіряю. Це людина, з якою я б хотіла пройти не тільки 26 років, а все своє життя. Кожна його поїздка, він часто їздить Кривий Ріг, бо там у нього ж проєкт «Вільна хвиля», це реабілітація з нашими захисниками, це Запоріжжя, це Кам'янський, він багато зустрічається з військовими, багато хлопців проходить і є результатом. Кожен раз я його чекаю, і завжди у мене в голові, як його чекала з усіх змагань. Я чекаю дзвінка, він не любить, коли я йому там лишній раз турбую, і коли він працює, він це не любить, коли я його турбую. Чи були у вас кризові якісь моменти в стосунках за 25 Звісно. років? Звісно, да, так. А як ви їх долали? Ну, це дуже було непросто долати. Ми були на грані три рази, це точно. Я думала, що я буду без нього, а він без мене. Ну, я ж жінка, а жінки мудрі. Тому я включила свою мудрість, сховала свій характер, свої принципи і зрозуміла, що для мене важніше. Важніше бути з цією людиною. Тому я думаю, що так воно і вийшло. Тому що для мене перше, що я відчуваю до нього, це кохання. А кохання, воно тьмить разом, десь мій характер кудись подівся, коли я його зустріла. Ну, він мене дуже поміняв. Він мене не ламав, він мене поміняв. Інна, я знаю, з ним що у стала вас до жінкою. Дениса були інші стосунки, да? Ну, І у нас всі де були. вас саме ламали? Намагалися, принаймні. Ну, зрозуміло, були так, у нього свої стосунки, в мене свої стосунки. Ну, я ревнива жінка, це нормально, я це все пережила.
Ну, не приймала, але пережила. Як ви вважаєте, ось як ви мені можете відповісти, як жінка, яка подобається чоловікам і яка вміє себе поводити з А чоловіками? ви маєте на увазі, що не перший раз заміж? Я зрозуміла. Я хотіла так, знаєте, трошечки. Ну, я зрозуміла. Да. Да, не перший раз заміж Да. вийшла я заміж, так, це факт. Як жінці залишатися цікавою для чоловіка? Тому що про всі стосунки, про які ви мені особисто розповідали, так про свої минулі стосунки, ви завжди були цікавою для чоловіка. Там то вас щось там не влаштовувало, знаєте. І це, знаєте, можливо, це і класно, тому що ви, врешті-решт, знайшли своє справжнє кохання, з яким зараз побудували дуже міцну родину. Ну, я та людина, яку треба любити. Для мене важливо, щоб мене любили, щоб я любила. Це перше, те, що може держати людей. Потім це довіра. Також важлива в сім'ї довіра. Треба відпустити людину, довіряти йому. Бо якщо ти не будеш йому довіряти, це негарна історія буде в сім'ї. Недовіри не повинно бути. Абсолютно. Ну, бути жіночною, трошки актрисою. Часто ви включаєте акторську майстерність. Бувають такі моменти, що треба включати, інакше буде горе, якщо я не включу. Так, ну, але він мене завжди підтримував, коли я потрапила в аварію. Все мене було розбито, в мене дуже тяжкі були травми, я перенесла не одну операцію. Ну, він був рядом, це саме важливе. Я пам'ятаю, ви розповідали, що це був такий дуже переломний момент у вашому житті. Так. Аварія, потім ну, саме страшне даже матері. Не то, що я там була в аварії, а то, що коли я лікувалась, у мене брат вмер. Оце страшно. Вам про це як? Ніхто не говорив, ні. Тобто вам сказали через декілька днів про це? Ні, це вже більше місяця я лежала в лікарні. Десь, я довго лежала, десь 2,5 місяця. І коли до мене прийшли гості провідати, я узнала, що брата немає. Вони не знали, що я не знаю. Чому він помер? Діагноз неправильний був. Хоча він лікар, професор, хірург-травматолог. Війшов 50 найкращих лікарів. Дисертація у нього цікава. Багато чого зробив для медицини. Талановитий, єдиний любимий брат. Це дуже тяжкий момент. Ну і також я ще лікувала маму. У мене мама хворіла онкологією. Вона теж не знала. Коли узнала, її теж не стало. У кожного у нас в житті є своя болюча історія. Це у мене моя болюча історія, тому що це не закінчилась ця історія так просто. Цілий рік мені приходилось працювати, жити тим, що трапилось. Це дуже тяжко пережити, але це ще було не все, тому що у моєї сестри загинула донька, 20 років було. Вона загинула і залишилась маленька дитина, рік і 7. Чому вона загинула? Аварія, попала в аварію. І потім почався суд. І це все було в один момент? Це в один рік, Мама, все було брат, в один рік. племінниця. Ну, я забула про себе, то що я не ходжу, я думала про близьких і рідних. Це дуже тяжко. У мене були длінні коси, я їх обрізала. І я вирішила зробити стоп з роботою і зробила цей стоп. Потім, коли я вже прийшла трохи до тями, я почала вже боротися з проблемами своєї сестри. Це суди, щоб дитина залишилась з бабусею, тому що чоловік племінниці, він з нею не жив. І ви знаєте, я дуже щаслива, що суд став на нашу сторону, і дитина залишилась з бабусею, тобто з моєю сестрою. Тому що дитина доглянута, дитина прекрасна. І для моєї сестри це як повітря, яким вона дихає. Тому що доньки нема, але пам'ять залишилась. І я дуже щаслива, що вони щасливі. Для мене це важливо, бо це мої емоції.
Знаєте, коли щасливі рядом зі мною люди, такі, знаєте, неймовірні емоції радості. І ви знаєте, я настільки люблю завжди, чим я займаюсь, і завжди поважаю сильних людей, тому що я хочу бути сильною серед сильних. Мені не підходять слабі люди. В моєму житті були такі ситуації, коли я бачила людей з комплексом, а їх дуже багато. Я думаю, всі з комплексами зараз. Ні, не так. Вони про себе говорили, що вони класні, найкращі. Це ж такі комплекси у людини, що вони самі на себе одягають корону. Мені шкода таких людей. Ну, це вже про самоствердження. Самостверджуюсь на фоні інших людей. Ні, це ж не лідерство. Це просто людина, яка самостверджується. А лідерство, коли ти бачиш біля тебе тисячі людей, вони сильні, здорові, емоційні, розумні, і ти рядом з ними. І вони для тебе особливі. Краще бути гіршим серед найкращих, ніж кращим серед найгірших. Це не по моїм правилам. Ви знаєте, коли до нас в організацію приходять жінкині, і я читаю їхню анкету, потім заяву, яку вони пишуть, я читаю, думаю, яке життя вони пройшли. У них є професії, у них є свої напрямки, де вони себе реалізували. Це дуже цікаво, повірте мені. Ви були дуже близькі зі своїм братом. Так, я була і дуже близька. Близька зі своєю матір'ю. Так, мама. Зараз, з бабусі особливо. Да. Зараз, коли їх вже нема, чи є таке, що ви б хотіли би їм сказати, але не встигли? Так, звісно. Звісно. Я поїхала на Западну тоді пити водичку. А у моєї мами було день народження. Вона мені каже: Інна, приїдь до мене день народження. Я говорю: мам, давай трошки неділю тут побуду, там відрядження, я підлікуюсь, і я приїду обов'язково після дня народження. І більше ми не побачились. І про це я завжди буду жалкувати. І хочу сказати, щоб ніколи своїх близьких ніхто не відкладував на завтра, через час, на післязавтра. Це не можна робити, тому що це саме рідне, саме цінне. Що б ви їм хотіли сказати ось прямо зараз в нашому ефірі? Вибачитись. І все. Сказати, що я люблю, і вибачитись. І ви знаєте, я вірю в те, що є любов, є душа, є сила, є серце у кожної з нас. Треба не розпилятися на дрібниці. Треба жити і бути собою. Це дуже важливо. Тобто я вважаю, що у нас у кожного є якийсь свій шлях. І якщо б мене запитали, чи хочу я пройти цей шлях знову, я б сказала: так, я хочу пройти цей шлях, який я пройшла в своєму житті. З цими ж помилками? З цими помилками. З таким самим досвідом? З досвідом, тому що це мої помилки, над ними треба все життя працювати. І завдяки їм ви саме та Інна Силантьєва, яка є сьогодні. Я дуже поважаю жінок, які зараз на війні. Я дуже вдячна кожному захиснику, захисниці нашої держави, що вони роблять велику справу, низький йому уклін. Тому що ми можемо з вами сидіти зараз і розповідати про своє життя завдяки їм. Я ціную все, що біля мене, тому що менталітет зовсім помінявся, який був до війни, і який зараз. Ви знаєте, мені частить з людьми. Зараз ж в організації у мене є нові, навіть як дівчата, з якими дуже цікаво. Тобто от ми всі різні, але цікаво. От вони розповідають про своє напрацювання, у них свої сім'ї, у них є робота, їхні бажання, їхня мрія. Вони такі жінки, знаєте, сьогодення і майбутнього. І повірте, дуже класно працювати з жінками, тільки треба вміти з ними працювати. Це точно. Їх треба вміти, їм не треба заздрити. Треба... Щоб не було конкуренції, цих суперечок, тому що зазвичай там, де жінки, там багато конкуренції. Конкуренція є і буде. Я вважаю, що для жінок, які впевнені, для них нема конкуренції. Тому конкуренція тільки є для тих, хто слабий, у кого є заздрощі. Треба надихатися успіхом іншим. І тоді буде і у вас все гаразд. Тому що позитив, він потрібен. Коли людина з негативною енергетикою, я не хочу бути рядом з такими людьми. Тому що це дуже некомфортно мені. Я за комфорт і розуміння.
Інночка, я вам дуже дякую за наш безцінний діалог, який сьогодні у нас вийшов, за ваші безцінні поради, які ви надали нашим глядачам і мені особисто. Я вам дуже дякую. У нас вийшла, я думаю, дуже тепла розмова. Оля, дякую вам, велике. що ви мене запросили на свою передачу. З вами дуже цікаво. Приходьте ще. Дякую, Оля. Дякую.